Надія Михайлівна, мешканка Товкачівки Молодівицької тергромади, обмінює справні лампочки на енергозберігаючі у сільському автоматичному відділенні Укрпошти. Зручно і потрібно, і дуже хорошо. Дуже хорошо. Що ж нам все-таки покупати треба їх, а якщо вони все економні, це дуже хорошо. Пенсіонерка Любов Володимирівна отримує певну кількість LED-лампочок відразу на дві сім'ї. Не кожна людина має зараз фінанси в такому плані, як пенсіонери, то вони зовсім є такі, які не виходять із будинків. То потрібно для їх, може поміняти син, дочка або сусід. Це у своєму населеному пункті, то дуже зручно. Обмін ламп розжарювання на світлодіодні в рамках урядової програми за підтримки ЄС у віддалених селах стартував 25 лютого. Охочі попередньо зробили замовлення через застосунок «Дія» і на відповідний день і час чекали на видачу у відділеннях Укрпошти. Ми з 25 числа вже почали їх роздавати. 25 числа у нас було два відділення – Товкачівка і Велика Дівиця. Тобто тут люди спокійно, потихеньку, тобто без ажіотажа. Тобто немає такого, що там чи лаються, чи б'ються. Тобто всі привітні, як ми до них, так і вони до нас. Тобто все добре. Лампи отримують в порядку живої черги. З собою обов'язково мати документи. Потрібно паспорт, код і номер телефона. Це обов'язково. Ми під підпис, ми ведемо реєстр насчет лампочок, то що, як сказати, все подотчетно должно бути. Пересувне відділення поштового зв'язку у підпорядкуванні Олени Софієнко обслуговує 14 сіл у Прилуцькому районі. Аби всі мешканці отримали замовлені лампочки, у кожному населеному пункті працюють по 2-3 дні. Загалом для Прилуччини Укрпоштою виділено 17 160 LED-ламп. У міських відділеннях на сьогодні вже отримано 14 тисяч енергозберігаючих лампочок. Як зазначає Олена Дорошенко, директорка Чернігівської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта», обмін ламп на Чернігівщині планують завершити до середини березня.